Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні! Всі слава! Це Великодній тиждень минув, так? У Індії закінчився фестиваль Холлі, який, власне, починається за тиждень до Великодня, до рівнодення. Тиждень триває після. То традиційно, власне, так і у нас святкувалося Великдень. Перед Великодній тиждень, Великодній тиждень. А що далі? А далі ми маємо, власне, поминальні дні. Так і нині ми бачимо, що перейшло і у християнство. І так, власне, вони також празднують, ну що вони празднують? Ну, вони кажуть, що Великдень, так, це вже зміщення, це вже не той ритм, не той час, то весь час по-різному, весь час по-іному, то таке. Однак, ну що празднують? Воскресіння, так? Ну добре, Воскресіння. Ну і от Великодній тиждень вони також кажуть, так і так перейшло в їхню традицію, так, і вони теж кажуть Великодній тиждень. І після Великоднього тижня вони що, йдуть на Грубівці, так, ну так нині кажуть. І там також моляться, ставлять свічки, все, тобто йде поминальний тиждень. І то властиво так і є з нашої традиції, так, тобто пройшов Великодній тиждень і починаються поминальні дні. І це властиво 2 тижні. Дивимося на коло сонячне, так, на рік. І ми бачимо, як в дзеркалі, в протилежній стороні цього кола, ми бачимо осінь. І там бачимо таке саме, так, після літа приходить бабине літо, кажуть, тобто йдуть жіночі свята, як і весною йдуть на початку березня жіночі свята. А потім після бабиного літа йде дідове літо, йдуть осінні діди, йдуть поминальні дні. І то, властиво, є дуже таке важне. І осінню, і то зараз, нині, то після Великоднього тижня, весняні діди. Чому то є важне? Тому що ми поминаємо. Навіщо ми поминаємо? Серце кличе, душа кличе, так, згадати мого татуська, мою мамуську, дідусів, бабусів, так. Ну добре, я їх кожен день згадую. Як тільки прокидаюся, так ото перше, що я говорю, тобто кажу слава моїй мамі, слава моєму татуську, слава моїм дідусям, бабусям, перераховую, так. Ну, а чому саме у ці дні так важливо так? Тобто ми відпразнували і поділитися святом з нашими предками, з нашим родом. Чому то так важливо саме у цей період, так? Бо то ми бачимо, що то в тому році, в тому сонячному колі, кожен день має своє призначення, має свою енергію, так? Тут та планета більше сяє, тут та зірка сильніше впливає і так далі. Так воно як ми дивимося на космос, так, як через вікно. І кожен день то вікно переміщується на 1 градус, на 1 градус, і пішло далі. І змінюється енергії. Так що ж, власне, от в тих днях, власне, то дуже файно, дуже ладно, так то дуже сильно відбувається, коли ми пригощаємо своїх предків, так, ми їх поминаємо. Ми їх згадали, поіменно згадали, поіменно згадали, кого не знаємо, то так кажемо, там, предки роду Богач. Всі предки роду Богач. Хай вам буде файно у всіх 3 святах, де вони перебували, так. Ну, і ми їх згадали, і ми їх пригощаємо. Звісно, вони не прийдуть і то не з'їдять ту булку, так. Однак в тій булці воно закладається наша любов, наша радість, наша життєва сила. Ми то вкладаємо нашу душу туди. І я так люблю образно казати, що то є дуже вигідний конвертаційний курс. Тобто ми тут вклали в ту хлібину, ну, образно кажучи, грамулечку своєї сили. Грамулечку своєї сили вклали, так. А воно перейшло в той світ інший, от в ті дні дуже гарний конвертаційний курс. І з тої грамулечки там
сконвертувалося, ну, грубо кажучи, вже як ядерна бомба вибухнула, стільки енергії прийшло. І наші предки там, файно є, порадувалися, пораділи, зраділи, наповнилися тою нашою силою. І знову ж таки та сила допомагає їм звільнятися від всяких країв вільних, невільних, так, очищати. Вони там сидять і там десь мордує щось в душу, так. Щось зробили вони там за життя, а от шкодують, а воно то як камнем ту душу тягне і обтяжує. А тут наша сила там прилетіла, наша любов, наша радість, освітила їхні душі, і той камінь раз і впав. І вони звільнилися. Вони, якщо мене згадує мій там внучок, правнучок чи хто там, то я, значить, заслужив чи заслужила, то значить, добре, все, і відпускає ту кривду. І та кривда пішла, і очистилася душа. І ото, власне, вони зраділи, очистилися, і тоді посилають дяку нам. Дяку нам. І тут знову працює отой конвертаційний, як я кажу, курс в нашу сторону. Хороший конвертаційний курс. Тобто ми пораділи, ми відправили їм грамульку. Там, як ядерна бомба вибухнула, стільки енергії вибухнуло нашої любові, нашої радості. Так? Вони, значить, і вони вже, відповідно, вже не грамульку вкладають, бо вони вже отримали скільки тої любові, радості. Так? І вони вже ото скільки отримали, то стільки і відповідно відповідь така йде. Вам сказали привіт, ви кажете привіт. Вам сказали добрий день, ви кажете добрий день. Так? Сказали вам слово, ви слово, сказали два слова, вам. І так само тут вони отримали той вибух любові, радості. І від них йде така відповідь, так, до нас. А та відповідь переходить з свого світу в нас і ще більше примножується. Конвертаційний курс, пам'ятаєте, хороший у ті дні, у ті періоди. Та він завжди хороший, особливо хороший у ті періоди. І до нас така, хвиля удачі, хвиля благополуччя, здоров'я, сили, чи там якісь підказки, знання, мудрість, кому що треба. Так? Ось. І відповідно виходить, як то говориться, всі в шоколаді. Так? Всім добре. Весь рід від того, власне, покращується. А покращуються роди, покращується весь народ. Весь народ очищається і відроджується у силі і славі своїй, що зараз нині то є саме головне, про що думаємо. Так? Ось. Тому у ті періоди, осінніх дідів і весняних дідів, то ми поминаємо, пригощаємо наших предків і від імені наших предків пригощаємо богів. Тобто от така процедура йде. Пам'ятайте, ви то можете робити у себе вдома, і то відповідно, чим ви пригощаєте? Ви пригощаєте просто водою. Водою даєте напитися, так, води живої, водою своїх предків, і від імені своїх предків кажете, від моєї бабусі Зоні, від моєї бабусі Катерини. Прийми, роди Всевишній, прийми, лада матінка, сварожа, батько наш, прийміть, там, чи всіх перечисляєте, там, чи кого хочете перечисляєте, богів там, і пригощаєте, раз, дали водички, поставили шклянку води, так, біля образів, чи просто там на вікно, так, поставили. Поставили предкам, поставили богам від імені предків. Тоді що? Молоко. Ще краще, коли молоко з медом. Сурця, сонячний напій. Це, власне, молоко і мед. Це дуже енергетичні продукти, дуже благосні, благочестиві. Вони несуть ту енергію благості, благочестя. І ми, відповідно, причащаємося після славлення тим молоком з медом. Сурця, сонячний напій. Молоко з медом. І так пишеться в Велесовій книзі, сурицю на травах удіяно. Тобто це не просто молоко з медом, а ще, може бути просто молоко з медом, це самий простий рецепт, так? А може бути ще, відповідно, на травах удіяне, так? Тобто там ще настої трав додається. В першу чергу це, власне, наші чабрець, або материнка, це інше.
назва, так. М'ята, полин сурцю вже не дається, бо то буде гірке, так. Полин вже в інші настої дається. Очисні, так. І ото дуже потужне, суриця має дуже потужні і очисні властивості, і в обряді очисному ми також сурицю задіюємо як один з очисних інструментів. Ну і відповідно сурицею пригощаємо знову ж таки наших предків і від імені предків пригощаємо богів. Так. Ось, тоді що ще? Хліб, звісно. Краще, коли це зроблено своїми руками, і краще, коли це бездріжджовий хліб. Можуть бути млинці, оладушки, там, що як то говориться, що на душу лягло. Млинець це взагалі круг, це сонце, це символ сонця і символ кругообороту життя, кола живого явлення. Ось. І можуть бути, власне, такі поминальні страви, як то сказати, строго специфічні. Куття, кутю ми на Різдво знаємо, однак це, власне, це різдвяна і це поминальна страва. Тож можна зробити кутю на зерні чи на рисі, так, а можна просто зварити кашки, так, щоб була густа, додати туди меду, масла, маку, родзинок і зробити такі кульки, так, і ті кульки ставимо при образах, там, чи жертвуємо в вогонь, чи ставимо на вікно, там, чи під фотографії наших предків, отак от. Ото є важне. І окрім того, нині будемо робити, знову ж таки, то на кожному славленні я це згадую, хоч і ви можете того не помічати, однак я це згадую і це роблю. Я запрошую всі душі, які нині гинуть, які загинули раніше, просто померлих, так, тобто усі, які поховані, чи які не поховані, неприкаяні душі, чи які поховані, за християнським обрядом поховані, запечатані в гробівцях. Тож священник, як каже, коли ховає, запечатується гріб до другого пришестя, так. Тобто та душа там припечатується, і вона не має там як зв'язані ручки, і вона не може звідти вибратися і полинути у світ вищий, у вищі світи, до неба, до предків, до сонця, до роду, до богів. Так? І відповідно кожного славлення я запрошую. Тобто я роблю таку енергетичну кулю, ладовик, і в ту кулю запрошую усіх, і через священний вогонь раз, і до сонця. А на сонці там такий щит сварога, відкривається врата в сонце. І ті душеньки, вони, власне, на тій кулі ладовика, чи в ній, як на возику туди в сонце летять, і туди залітають, і летять у світ інший. Так? А нині то ми будемо робити це в такому, як то сказати, ширшому, більшому. Ото ми робимо таку лодію, хліб. І хліб це пожертва одночасно, пригощення. І одночасно ті душеньки летять на то пригощення, на нашу любов, і тут його стрітинська стрічечка. І то на той вогонь святий, божественний, вони летять, і потім з тою лодією вони раз, ми їх відправляємо через священний вогонь, і вони відправляються до сонця, у вищі світи, до богів. І ото нині то ми будемо робити знову такий ширший, більший обряд відпускання запечатаних душ. Будемо то їх запрошувати. То неймовірно, коли ми їх кличемо, кого знаємо, то перечисляємо, кого таке-то ім'я, такий-то там загинув там, і так далі. Там. А якщо не знаємо, то як? А якщо не знаємо, то ми просто пригадуємо собі
кладовище. О, Марсове поле, оці захоронення теперішні, то страшне, Ай, Боже, От. Ми пригадуємо ті захоронення. І от ми пригадали, там вже наша думка, так? І ми тою думкою запрошуємо усіх, хто там похований, усі ті душі запрошуємо і до сонця, до неба, до предків, до роду. Отакі о. Тож, відповідно, нині ми будемо робити. І от тих 2 тижні ви можете кожен день засвітити свічечку, так, зі всього серця, любов. Я то кожного дня роблю. Так, прокинувся, спочатку помолився, огорнув обережною силою усіх, кого знаю, що він там на фронті. Вже пальців рук ніг не вистачає, щоб усіх їх перечислити. Кого знаю особисто, чи через своїх учнів, чи близьких. Переважно більшість знаю особисто. І того згадав їх, огорнув любов'ю, що там сварог заслонив, все. Тоді відкриваю стрічку новин, так, листаю, гортаю, і раз і попадається: о загинув, о загинув, о загинув, о поховали, там, о привезли там, і так далі. Так. І от тільки попадається, то відразу я серце відкриваю і таку кулю любові, ладовик, і в ту кулю любові запрошую ті душі, і тоді до сонця, до неба, до предків, до роду, до світлі душеньки. Так от. Я то кожного дня роблю. А то от ці 2 тижні, то дуже потужні такі, щоб то робити. То відповідно всіх запрошую то робити. Всіх запрошую кожен день то робити. Завжди то на тому наголошую. Однак дуже важливо у ті 2 тижні. То дуже важливо. То відповідно, чи засвітили свічку, чи просто подумки, помолилися, згадали у світлі до світла, йдіть, світлі душі, і все. Отакі о. Отак от. Тож то маємо весняні діди. І відповідно маємо то новоліття, і маємо весняні діди, то фактично маємо свята. Так? Отак от. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, у ці святкові часи весняних дідів, і як і 1000 років тому промовляємо. Чи світло рода Всевишнього, ярило батечку, сонце наше красне я прийди, силами своїми благослови, силами своїми святими, зеленою красною нас благодаттю своєю. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, городах наших, області наших. Світом перуновим огорніть, щитом сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми усініть, силами своїми наділіть. А ви мала владових святий вогнем любови, у кожній чарі, хай буде так. Слава Ярилі, слава Лилі.